Відколи перед Гаївським мостом встановили обмежувач, патрульні поліцейські там зафіксували вже 9 випадків його пошкодження. На щастя, жодного разу без людських жертв. Страждали автомобілі, причепи і сам обмежувач. На початку осені у Гаївського моста з'явилася навіть своя сторінка у соціальній мережі. Злий Гаївський – таку назву отримав цей міст через конструкцію позаду мене. Спеціальна балка мала би обмежувати рух транспорту, висота якого більше 2,5 метрів. Перед мостом встановлені попереджувальні дорожні знаки. Втім, водії їх затято ігнорують. Сама ж балка яскравого кольору, але в око впадає геть не кожному автолюбителеві. Іноді її збивають за кілька хвилин після того, як вона була встановлена. Так, до прикладу, трапилося тиждень тому. Спальня саме. Будкою заїхали? Ні, ну спальня, класика. О, то ви ж її машину пошкодили. Та я ж і кажу, що машина пішла. Тут, ну, кажуть, там... Пластика, це ось стекло. Остання наразі дорожньо-транспортна пригода сталася тут вчора ввечері. Водій фури, який перевозив картоплю, бар'єр не подолав. Не дотримався правил дорожнього руху. Автомобіль отримав механічні пошкодження, внаслідок чого було складено відповідні адміністративні матеріали на водія 1996 року народження, які надалі передадуть в суд. Водієві доведеться витратити чималі кошти на ремонт автомобіля та ще й за ремонт конструкції доведеться заплатити. Три мирові угоди закінчилися зразу, які керівники цих підприємств приїхали і уклали мирову угоду. Три знаходяться в страхових компаніях, хто кому там винен буде, що. Вчорашній варіант – це є приватний підприємець Закарпаття. Там складніша ситуація, але спрацюють юристи. Олег Квітик каже, проблема вирішиться, аж коли міст перекриють повністю. А таке може статися доволі швидко, адже наразі завершують встановлювати буронабивні палі під правою частиною моста. Відповідно, такі ж дії треба буде повторити і під лівою частиною, а для цього дорожнє покриття треба зняти. Із міського бюджету на міст державного значення вже виділили 15 мільйонів гривень. А це навіть не десята частина від потрібного. У відділі технагляду міської ради запевняють, міст можна реконструювати за півроку, були б на це тільки кошти.